998-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України, і ще один день українського спротиву. І це означає лише одне: ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперії, які на нас напали. Хоча, ви знаєте, імперії б'ються, гідри намагаються чіплятися своїми кігтями за все, що завгодно, за мапу Європи і проводити свої, в тому числі, акції під дуже мирними гаслами в цій такій Європі, намагаючись зробити вигляд, що вони ніякого відношення до Путіна не мають, але демонструють зовсім протилежне. Арсен Цимбалюк мене звати, найближчі дві години проведемо разом в ефірі 24-го. Хто дивиться нас онлайн, будь ласочка, не забудьте поставити лайк, підписатися і написати коментар до цієї трансляції або ж до цього окремого відеоролика. Чому? Тому що це допоможе нам достукатися до тих таки європейців, до тих таки американців і інших наших партнерів, достукатися краще, ніж намагається достукатися так звана руська опозиція, яка зараз намагається брати реванш не в Путіна, у європейців і українців. От докладно про це і почнемо цю ефірну годину. У Берліні розпочалася так звана антивоєнна акція, організована Юлією Навальною, Іллею Яшиним і Владіміром Карамурзою. Двоє останніх, нагадаю, це саме ті так звані російські опозиціонери, які вийшли завдяки Байдену з російської тюрми і почали розповідати про те, що війну, яку Росія розв'язала проти України, потрібно заморожувати, а не закінчувати. Значить, там, де стоять війська, от там треба і просто прекратіть стріляти, і взагалі з Росії треба знімати санкції. Ось так виглядає їхня нова акція, наша колега, ведуча 24-го каналу, теж сьогодні побувала в Берліні і зняла оцю ходу. Просто подивіться, скільки їх, скільки цих, ну, не знаю, наскільки хороших чи нехороших, але так чи інакше росіян, тих, хто у більшості своїй не відмовився від російських паспортів, від того, щоб заробити на оренді своєї нерухомості в Росії і сплатити якусь частину податків Путіну. Попри те, що їх називають там, обзивають інагентами, вони всі в більшості свої з цим погоджуються і маркують свої відеоролики, кажуть, я інагент. Вони поводяться як, ну знаєте, як такі собі маленькі Шольци, я би сказав. От коли Ілон Маск обізвав нещодавно Шольца чи то дурним, чи то ідіотом, точно не пригадаю, але точно щось одне з двох. Він сказав, Шольц, сказав Маску, що я пишаюся тим, що от мене так обізвали. Тут теж саме приблизно. Вони пишаються статусами іноагентів, вони покірно ці статуси підкреслюють у своїх соцмережах. Ну і вони хочуть насправді тільки одного – повернення до Росії, щоб їм нічого не було. Власне, як виглядав цей марш на екранах, ми зараз бачили, що важливо, що офіційно вони розповідають про те, що їх там кілька тисяч, що Deutsche Welle пише, що щонайменше 1800 росіян долучилися до цієї, так би мовити, акції, хоча хороше русське іздання «Медуза» оцінює кількість учасників у 7 тисяч, уявіть собі, 7 тисяч людей. Путін в Алі, без Путіна, Путіна в Гаагу. Саме тому ми не беремо зброю до руки, не йдемо воювати проти Путіна в Легіон Свободи Росії ілі РДК. Ми воюємо проти Путіна в Берліні. Так удобно. Давайте послухаємо пряму мову одного з організаторів, любителів зняття санкцій з російської економіки і заяв про те, що воює не Росія, а воює проти України Путін. Ілля Яшин. Ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. Які війні? Хто страждає? Хто її розв'язав? То таке для них. Нет війні і отлично. І, до речі, зібрались вони в такій кількості вперше за 2.5 роки. Акції пройшли також у Варшаві, Празі, Вільнюсі і різних інших містах
Європи та країн Заходу загалом. І ви знаєте, наштовхує все це на нескромну думку. Чи була це неузгоджена акція безпосередньо з тими, хто їх випустив, з тими, хто їх підтримує, дає їм гроші, гранти? Ну, а випустили з тюрми Яшина, Карамурзу і Півоварова, я нагадаю, буквально кілька місяців тому. Шольц з Байденом, Шольц дуже пручався, бо йому потрібно було за це віддати засудженого вбивцю росіянина зі своєї тюрми, але Байден натис, він віддав. От, і Байден, значить, ж цілком ймовірно, що і причетний до організації цього мітингу, безпосередньо, звісно, не прямо, а через 15 колін різних Саліванів, помічників, представників посольств і так далі, але так чи інакше, чи випадково, що саме зараз на таку акцію, саме зараз, коли змінюється адміністрація в Сполучених Штатах, коли Україну можуть теоретично намагатися примусити до силового, власне, такого, до позиції переговорів з позиції тиску на Україну, а не на Росію, як, ну, мені здається, хотів би, наприклад, той такий Ілон Маск, про якого будемо говорити впродовж цієї ефірної години. Я не знаю, я чесно кажу, я не знаю, чи причетний Байден до всього цього, чи він, чи, ну, взагалі, оця от так звана західна ліберальна демократія, підкреслюю, саме так звана, фейкова, ми вже це побачили, чи вона стоїть за, хоч в якійсь мірі, організацією того, що влаштовують от ці от русські, не тільки русські, в країнах Заходу, в різних країнах Заходу. Питання відкрите. Можете поділитися своєю думкою в коментарях, а я продемонструю те, що мене засмучує навіть більше, ніж акції росіян. Це акції українців сьогоднішні. От, зокрема, Софія Трощук, моя колега, побувала і на акції українців та українок у Берліні. І мене засмучує, звісно, не той факт, що її провели, цю акцію, в тому числі і під от этим от русським посольством. Але мене засмучує той факт, в якій кількості її провели. На жаль, наші акції зараз нечисленні, ми не виходимо на демонстрації ані кожного місяця, ані кожного тижня. Я маю на увазі, ми, тобто мільйон українців, наприклад, які живуть у Німеччині, я думаю, що тисяч скільки, 70-80 із них у Берліні або поруч із Берліном, так чи інакше, знаходяться постійно. І лише кілька людей сьогодні вийшли на таку демонстрацію, попри, ну, скільки разів ми закликали з вами, друзі, виходити своїх знайомих, своїх друзів, тих, хто перебуває на Заході. Низький уклін усім, хто виходить і демонструє єдність, і демонструє, ну, в такий спосіб, будемо казати, любов до батьківщини, патріотизм або просто емпатію до своїх близьких, які в Україні, на жаль, вимушені жити, хто під ракетними обстрілами, хто під дроновими атаками, хто під артилерійськими обстрілами, хто навіть під снайперським вогнем на лінії фронту, хто під ризиком бути вбитим ворожим FPV. Ну, звісно, українців та українок, які перебувають на лінії фронту або беруть участь у захисті українського неба в тилу, дуже багато. І в них точно є родичі, знайомі на Заході. І нам дуже би хотілося усім, щоб ці родичі і знайомі виходили на акції. Але поки, на жаль, ці акції геть нечисленні. Давайте послухаємо пряму мову учасників, учасниць, організаторів, організаторок цієї, хоч і нечисленної, але, мені здається, дуже важливої акції безпосередньо в Берліні. Загалом, розкажіть, чому ви прийшли на цей мітинг? Так, ми прийшли на цю контрдемонстрацію, тому що ми хочемо викрити лицемірство росіян, які за ці 2 роки повномасштабного вторгнення взагалі не виходили в Берліні на демонстрації. Коли вони говорять свій аргумент про те, що вони не можуть виходити в Росії на демонстрації, протести проти путінського режиму, хоча це російський режим, вони водночас і не виходять в країнах, де є демократія, вони не виходять протестувати проти свого режиму і підтримувати українські війська та українську позицію, українські наративи. Тому, да, ми сьогодні вирішили протистояти проти цього. Не знаю, чим не догодив пані Галині, значить, це називалося технологічний форум в Португалії, де Юлія Навальна з якогось дива брала участь і була навіть топ-спікеркою. Хіба це не боротьба з Путіним? Іронізую я. Але, звісно, бачите,
Ми зараз почули рівно те, про що говорили кількома хвилинами раніше. Це не випадковий, скоріш за все, мітинг російської так званої опозиції і так званих лібералів. Це все цілком імовірно, що відбувається за певної координації і координації з тиску на Україну. Що ще говорять ті, хто прийшов на український контрмітинг? Давайте послухаємо. Українська спільнота, вона дуже розчарована діями так званих російських лібералів або людей, котрі себе якимось чином росіян, котрі якимось чином вважають, що вони варті того, щоб називати себе борцями за свободу, за права людей і так далі. Я вважаю, що дії цих представників російського народу ніяким чином за весь час не допомогли жодним чином ні у засудженні дій Росії, і вони ніяким чином не допомогли українській спільноті, а також ніяким чином навіть не допомогли російському корпусу, котрий воює зараз на території України та захищає якраз свободу. От дуже важливий контрнаратив, дуже важливий захід, але так, я абсолютно з усім погоджуюсь, але знов-таки не можу не підкреслити своє розчарування тим, що лише невелика кількість людей виходить, наших людей виходить постійно на акції по всьому світі. Так, звісно, українців на Заході менше, ніж росіян. Їх взагалі просто сила селена. І їх ця війна, мабуть, все-таки торкається і цікавить набагато менше, ніж українців та українок. Ну і, власне, це мене викликає запитання, чому ж тоді наші мітинги такі нечисленні? Так, я підкреслюю, 1 мільйон людей у Німеччині, українців та українок, 1 мільйон наших людей у Польщі, 1 мільйон наших людей у Сполучених Штатах. Це шалені цифри, і ми би могли робити шалені акції, ми би могли бути в хорошому сенсі буйними, ми би могли просувати свої інтереси, так як просувають навіть не свої інтереси, а інтереси Хамасу, окремі представники, я підкреслюю, арабського світу, перського світу, окремі представники Кавказу. Дуже багато там виходять і впливають на суспільну думку, виправдовуючи агресію терористів Хамасу, терористів Хезболи проти Ізраїлю. Але Ізраїль, бачите, сильний, він хоч теж програв, на жаль, інформаційну контркампанію в країнах Заходу, але свою військову кампанію він виграє, і, судячи з усього, після приходу Трампа таки виграє. Але нам зараз, як би ми не любили наших побратимів і посестер з Близького Сходу, зараз передусім важливі ми самі. Ну і, власне, про тих, кому не байдужа доля батьківщини – хто готовий долучитися до лав Сил оборони, навіть перебуваючи за кордоном. Перші добровольці українського легіону в Польщі склали присягу на вірність України. Україні. Про це повідомляють у Міністерстві оборони. Ось ці прекрасні люди, які проходять курси, що включають вогневу підготовку, тактичну медицину, мінну безпеку та топографію. Нагадаю, український легіон – це формування з тих громадян України, які перебувають на території держав ЄС. Низький уклін абсолютно всім, хто, перебуваючи на Заході, перебуваючи в безпеці, готовий цим пожертвувати і демонструє не лише тим, хто вирішив покинути свою батьківщину, але і тим, хто, перебуваючи в Україні, дає слабину. Демонструють, ну, мені здається, це дуже потужний приклад, і говорити про це, і показувати це варто більше, обов'язково так і зроблю. Путіна не зупинити телефонними дзвінками. У такий спосіб прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відреагував на дзвінок Шольца, поки ще канцлера Німеччини, до поки ще російського лідера Путіна. Польський прем'єр каже, що нічна атака, одна з найбільших за час повномасштабної війни, показала неспроможність так званої телефонної дипломатії. Він закликає Захід до реальної підтримки України і наголошує, що найближчі тижні будуть вирішальними. Я ж закликаю польського прем'єра згадати про
Наше прохання збивати ракети над, ну, по-перше, хоча б польською ракетою, російські ракети і дрони, які залітають на польську територію і з неї атакують Україну і Польщу. Ну і, по-друге, збивати, допомагати їх над українською територією. Це дуже важливо, це би продемонструвало нашу єдність, єдність наших країн. Ну і тим часом у Європі готуються, невпинно готуються до приходу до влади Дональда Трампа у Сполучених Штатах. Зусилля новообраного президента США Трампа щодо започаткування мирних переговорів між державою-агресором та державою-жертвою знаходять дедалі більше підтримки серед наших союзників. Ну, так називає The Washington Post наших партнерів у Європі. Там зростають побоювання. А, перепрошую, не Washington Post, The Wall Street Journal. Дуже велика різниця. Так ось, у Європі зростають побоювання, що час працює не на користь України, пише видання. На тлі цих обговорень європейських лідерів про те, чи зможуть вони компенсувати можливу втрату американської допомоги або її зменшення, якщо ж адміністрація Трампа піде на це, на припинення або зменшення надання цієї допомоги, то зараз у багатьох столицях визнають нагальність пошуку виходу з конфлікту. Так, тепер це називають пошук виходу з конфлікту. Росія закріплює свої позиції, відзначають європейські чиновники, тоді як Україна стикається з браком ресурсів. Цікаво дуже, чому ми стикаємося з браком ресурсів. Це ж ті самі наші європейські партнери, які досі не вивільнили 392 мільярда євро на оборону, як думали, планували і хотіли, згідно з публікацією Financial Times, на майже четвертому році повномасштабної війни в центрі Європи. Вони вирішили, що все-таки вони можуть ті майже 400 мільярдів євро, які не витратили на інші програми, на програму подолання економічної нерівності. Вони витратили всього 5%, відповідно, у них там залишається понад 350 мільярдів євро, які можна було б витратити на оборону. Це шалені гроші. Можна було б стільки безпілотників зробити, стільки ще танків, стільки різної техніки сучасної, але поки це все лише обговорюється, чи варто, чи потрібно, чи нагально, чи на часі. Бачите, ну але от говорити з Україною про заморозку війни їм на часі. Значить, зближення позиції Європи та нової адміністрації США щодо відкритості до переговорів контрастує з ситуацією півроку тому, повідомляє видання The Wall Street Journal. Європейські політики ще півроку тому побоювалися, що швидке прагнення Трампа до угоди з Кремлем може зашкодити Україні. Але у Європі залишаються сумніви щодо того, наскільки США дозволять Києву впливати на формування угоди. Лідери занепокоєні можливими поступками, на які Трамп може піти заради досягнення миру. Нагадують, що президент Зеленський висловлює надію, що позиція Трампа може сприяти процесу в переговорах, але лише рішуча позиція Дональда Трампа. При цьому Зеленський застерігає від ризиків контактів з Путіним, маючи на увазі, знову ж таки, дзвінок Шольца, що це саме те, чого Путін давно хотів – послабити ізоляцію Росію, провести переговори, які ні до чого не приведуть, як він це робив протягом десятиліть. І дійсно, коли нам говорили з вами, пам'ятаєте, коли такі речі ми чули з Офісу Президента рік-два-три тому, це було якось так… загально, це не здавалося настільки дієвим. Але насправді, от кожен такий дзвінок Путіну, він послаблює Європу, посилює Путіна. І дійсно, ця от політична складова в цій війні, вона має колосальне значення. Навіть один дзвінок може мати колосальне значення. Якщо головний європейський лідер, лідер найбільшої економічної, ну і подекуди військової сили в Європі, отак, діє, це свідчить про слабкість Європи. Треба обмовитися. Інше питання, що рейтинги Шольца обвалилися, і загалом зараз найпопулярнішим політиком у Німеччині є
міністр оборони Борис Пісторіус, який є набагато більш рішучим у підтримці України. Ну і не будемо, звісно, забувати про прекрасну керівницю оборонного комітету Бундестагу Марі Агнес Штрак-Циммерман, яка давно вимагає дати Україні все і без жодних обмежень, і теж є доволі популярною політикинею в Німеччині. Але тим не менше, вибори у них там відбудуться лише у лютому, а до того часу може ще багато чого статися. Ну і, власне, в Вашингтоні вважають зараз, що через ситуацію на фронті Україна може опинитися в положенні, коли переговори стануть неминучими. Попри офіційну позицію Києва щодо повернення всіх окупованих територій, в українському суспільстві, пише The Wall Street Journal, поступово зростає підтримка ідеї територіальних компромісів. За даними опитування КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології, в жовтні 32% респондентів погодилися б на часткові територіальні поступки. Це значно більше, ніж рік тому. Тоді було 14%. Ну, от, власне, про це і не тільки будемо в найближчі хвилини говорити з гостем нашого ефіру. Зараз колеги скажуть, скільки в нас часу є до прямого включення. І я поки що у нас є, відповідно, немає гостя чи немає часу? Уточніть, будь ласка, гостя поки що немає. Тоді я розкажу про новий скандал, в який потрапив американський бізнесмен і, як він сам вважає, лідер Всесвіту, владика Всесвіту. Ілон Маск вляпався в новий скандал. Туди його затягнула дружина президента Бразилії. На саміті Великої Двадцятки Розангела да Сілва, дружина Лули да Сілви, прямим текстом послала Ілона Маска. Що сталося? Вона виступала з промовою щодо регулювання в соціальних мережах. Це дуже болюча тема для Бразилії. Ну і несподівано, почувши гучний звук, вона пожартувала, що це, мабуть, Ілон Маск їй заважає говорити. Що було далі? Давайте послухаємо. Алло? Бузиночна ціла. Я тебе навіть не боюся. Буа! Іди на Ілона Маск. Ну і Маск уже відреагував у соцмережі X своїй на це і написав, що вони, тобто політсила президента Бразилії, обов'язково програють наступні вибори. Чому вся ця історія важлива для Бразилії? Тому що там свого часу, наприкінці літа, блокували соцмережу Ілона Маска X. Верховний суд наказав так зробити через те, що компанія відмовлялася призначити місцевого представника. Навіщо взагалі це було потрібно? Ну, тому що там була, по-перше, політична цензура, по-друге, дуже багато дозволяли правим екстремістам, як вважав бразильський суд. Ну і от, власне, цей суддя Олександро де Мораєс, вже всесвітньо відомий, звинуватив Ікс у підтримці екстремістських та антидемократичних матеріалів на платформі. Зі свого боку, Маск відмовився йти на поступки і був на кілька тижнів заблокований, ну, вся соцмережа X, Twitter, тобто. Значить, крім того, конфлікт призвів до заморожування фінансових рахунків Starlink-у, компанії Starlink, ну, і загалом до серйозних збитків для цього Маска. Чому? Тому що Бразилія – це одна з найбільших платформ, ну, один з найбільших майданчиків для соцмережі X. Там 40 мільйонів користувачів, уявіть собі. Нічого, заплатили штраф, поговорили, заплатили штраф і видалили тих, от, якого вважали в Бразилії екстремістами, і повернули, відновили їм, значить, масківцям, цю платформу X у Бразилії. Ну, і я просто нагадаю теж, що дуже дивно відбувається зараз комунікація між Маском і державою Україна. Нагадаю, що президент Зеленський, який сказав, що не можна просто так взяти і посадити Україну за стіл переговорів, щоб ми сиділи і слухали, лише сиділи і слухали. А ми незалежна країна. Значить, Маск це у соцмережі X на своїй власній сторінці перепостив цитату президента Зеленського, причому перепостив видозмінену цитату. І сказав, що в нього, в Зеленського, дивовижне почуття гумору. Ну, от, власне, це виклик, це серйозно, про нього і не тільки поговоримо просто зараз з Ігорем Чаленком, політологом і керівником Центру аналізу і стратегії. Пане Ігорю, доброго дня, дякую, що долучилися, і слава Україні!
Героям слава, добрий день. Неймовірні баталії відбуваються зараз між Ілоном Маском і здоровим глуздом. Поки що, на жаль, Ілон Маск, принаймні на платформі X, якою він володіє, виграє здорового глузду і розповідає про те, що натякає на те, що нове політичне керівництво Сполучених Штатів, в яке він вклався і яке, ну, як він вважає, привів до перемоги на виборах, що воно зможе посадити Україну за стіл переговорів з позиції сили не щодо Путіна, а з позиції тиску саме на Україну. І він чомусь цього не приховує. За вашою оцінкою, що відбувається, в принципі, з Маском, ну, йому подібними, там певна частина оточення Трампа теж повторює ці наративи. Наскільки, за вашою оцінкою, це небезпечно для України? Ну, цілком очевидно, що зараз все ж таки Ілон Маск має серйозний вплив безпосередньо на новообраного президента Сполучених Штатів Трампа. Ми бачили, як, ну, фактично не відлипає Маск від Трампа, і що стосується резиденції новообраного президента, що стосується різних нарад з точки зору обрання кандидатів на ті чи інші посади. І тому, звичайно, об'єктивно, такий вплив він присутній. Але водночас не треба вважати, що Трамп так буде діяти постійно. Але на нинішній стадії, звичайно, це, скажімо так, критично і для нашої ситуації, тому що Маск по максимуму використовує ту ситуацію, в якій він зараз опинився. І зараз, ну, об'єктивно, це той голос, який не дає позитиву з точки зору подальшої підтримки України, з точки зору формування дійсно справедливих рамок майбутнього перемовного процесу. Тому що Україна з позиції сили – це цілком адекватна вимога з боку офіційного Києва для того, щоб проводити перемовини в умовах подальшої агресії не просто там Російської Федерації, але держави, яка, по-перше, має і ядерний арсенал найбільший в світі, яка була одним із гарантів Будапештського меморандуму, і багато ще чому ми не можемо виходити на майбутніх перемовинах з умовно там капітуляційними якимись параметрами. Ні, в жодному разі хіба що можемо запропонувати капітуляцію Російській Федерації. Це багатьом би захотілося. Ну, звичайно, в нинішніх умовах будемо реалістами, такого не відбудеться, але мрії іноді теж стають дійсністю. Ну, тим не менш, в даній ситуації Маск, очевидно, знову ж таки згадує і свої ідеї 22-го року, наприклад, пости в тій же самій соціальній мережі X, де він ледь не вимагав Україні віддати, ну, щоб наша держава віддала де-юре Крим і стала нейтральною. Або ще інші моменти. Знову ж таки згадується і відверто шкідлива діяльність Маска, коли його компанія в один прекрасний момент просто відключила інтернет і унеможливило продовження військової операції України в межах Кримського півострова. І багато таких ще нюансів, ну, але тим не менш теж, знову ж таки, повертаючись до тези в необхідності бути реалістами, ми маємо показувати зараз, з однієї сторони, всю деструктивність пана Маска, але з іншої маємо пропонувати щось нове, шукати підтримку серед інших партнерів і водночас в тому числі закликати вже перехідну адміністрацію Сполучених Штатів. Все ж таки, якщо і озвучується позиція «мир через силу», оцей принцип, то він якраз і має впроваджуватись, а не те, що робить сьогодні Маск. Пропозиції Маска і його абсолютно недоречні жарти у власній соціальній мережі, ну, це точно не сприяє якраз встановленню миру внаслідок найбільшої в Європі війни після Другої світової. Однозначно не сприяє, Ігорю. Але за вашою оцінкою, навіщо все це Маску? Хто за ним стоїть? Яка його мотивація? Ну, можливо, це просто вплив низки розмов
Маска із Володимиром Путіним. Це не є секретом, що вони напряму спілкувалися. Так, є конспірологія, що у Маска там є вихід якихось російських спецслужб. Я думаю, що насправді це більше все ж таки вплив того, що Маск себе ніколи і не вважав американцем, бо все-таки ця людина має три громадянства, точніше кажучи, два громадянства, одне підданство. Те, що сьогодні він так піднявся, зрозуміло, це дієвість його бізнесу, прекрасні інформаційні спекуляції, які дозволяли підніматись під час різних цінових стрибків, що він, власне, і робив, і на ринку цінних паперів, і на ринку криптовалют, і уміло використовуючи там тему космосу, тему електромобілів. Але тим не менш, все рівно те, що пропонує Маск, чесно кажучи, це мало нагадує от класичних республіканців, там, рейганістів. Це взагалі їх не нагадує аж ніяк. І в цій ситуації якраз ми маємо апелювати до тієї частини республіканської партії, яка дійсно перемогла на цих виборах, взявши ледь не фул хаус, до продовження підтримки нашої держави. І якщо ми говоримо про майбутні перемовини, то саме в адекватному, зрозумілому руслі з відновленням світопорядку, який порушила Російська Федерація. Про дуже цікавий момент ви, до речі, нам усім нагадали, про те, що Маск народився то і прожив аж цілих 17 років не в Сполучених Штатах, аж ніяк, а в Південній Африці, в Південно-Африканській Республіці. І там традиційно сильні оці от антизахідні наративи, так антиколоніальні наративи, які намагається Росія підігривати. Вони це називають постколоніалізм і в такий спосіб, даючи ще чимало грошей урядам цих країн, фактично такі величезні хабарі, вони намагаються демонструвати всьому світові, що нібито вони разом усі борються проти однополярного міра, і значить всі ці країни насправді дуже сильно люблять Росію. Це не так, дуже часто ці країни об'їдають Росію, ми про це чимало розповідаємо на нашому YouTube-каналі, тому закликаю наших глядачів і глядачок підписуватися і ставити лайки на всіх наших відео. Тим часом іще про один важливий момент, про один доволі сильний, на жаль, голос на Заході, і цей голос, судячи з усього, не за Україну, а скоріше він більше на руку Путіна. Так звані хороші русські ліберали повиходили у великих кількостях в різних країнах Заходу. Найбільший, наскільки я розумію, станом на сьогодні мітинг у Берліні, його оцінюють журналісти, наприклад, Deutsche Welle, майже 2000 учасників і учасниць ходи, які кажуть «Путін валі». І, значить, при цьому так звані хороші журналісти з «Медузи» в лапках, вони оцінюють аж у 7 тисяч значить, лібералів там в цьому в Берліні, лише в Берліні, я підкреслюю, в багатьох західних столицях пройшли оці от мітинги російської так званої опозиції. Очолили ці мітинги ті самі Юлія Навальна, Владимир Карамурза, і хто? Ілля Яшин, які вимагають терміново зняти санкції з Росії, або ж це санкції, бо це війна Путіна, а не війна росіян. Росіяни взагалі ні при чому натякаються оці от випущені Байденом, чинною адміністрацією Білого Дому, з російської тюрми. В зв'язку з цим запитання я би сформулював так до вас, пане Ігорю. Як ви вважаєте, наскільки це, по-перше, небезпечно, а по-друге, наскільки це скоординовано з західними урядами може бути? Ми прекрасно бачимо зараз посилення тренду на фундаментування меседжу, нібито війну розпочав виключно Путін, і Путін має нести за неї відповідальність. Тобто, таким чином, зараз продовжується намагання показати, що російський народ окремо, кремлівський режим окремо. І нібито і не було, наприклад, де-факто легітимізації кровопролитної війни на цьогорічних псевдовиборах, коли запущено було Путіна версії 5.0.
нібито і не показує соціологія повальної підтримки безпосередньо кремлівського очільника, не дивлячись на те, це проводить провладна соціологічна кампанія чи відносно незалежна. І в такій ситуації нинішні меседжі абсолютно дійсно вони є деструктивними, тому що вони працюють на уникнення колективної відповідальності безпосередньо з російських громадян, з російського народу за ту ситуацію, яка є станом на сьогодні і яка, на жаль, погіршується. І це якраз свідчить про те, що ми маємо все ж таки активніше доводити до світової спільноти і нагадувати досвід історичний, дивитись в ретроспективу, згадувати, як після нацистського режиму німецький народ все-таки визнав власну колективну відповідальність за те, що відбулося. І ми, до речі, відчуваємо наслідки цього визнання і станом на зараз. І це якраз і показує, що насправді оця робота російської опозиції, вона більше підігрує кремлівському режиму якраз з точки зору створення бази для зняття санкційного режиму, ну хоча б окремих обмежень, що стосується широких верств населення. І це дійсно це те, що потрібно безпосередньо Путіну, і тому така паралельна хода фактично опозиціонерів, яких він і сам випустив безпосередньо з буцегарні, вона грає йому зараз на руку. Ну от ще одне, мабуть, запитання важливе. Як ви вважаєте, чому наші люди не виходять, ну навіть цими вихідними, великих контрмітингів ми не побачили. Побачили маленький, дуже важливий, в тому таки в Берліні низький уклін усім, хто бере участь. Але, тим не менше, чомусь українці не стали, скажімо так, палестинцями, або ж арабами, або ж мусульманами, які виходять на акції в європейських столицях, у Сполучених Штатах. Вони свою інформаційну війну виграють, в тому числі і в такий спосіб, і свій вплив, і свій тиск на західні країни здійснюють. Чому, попри чимало західів, закликів, в тому числі і наших з вами спільних у прямому ефірі 24-го, на вашу думку, наші люди, ну, мені здається, недостатньо активні на Заході? Тому що здебільшого люди, які є біженцями, які покинули Україну внаслідок війни, вони намагаються втекти від цієї війни і закритися, і отримувати там соціальну допомогу, десь там працювати, але дійсно відмежуватися від того жаху, який продовжує відбуватися в Україні і з боку, відповідно, абсолютно нелюдських дій кремлівського режиму та всіх виконавців безпосередньо волі Путіна. І в цій ситуації це якраз дійсно величезне завдання достукатись до тих мільйонів українців в Німеччині, в Польщі, в країнах Європи, в тих же Сполучених Штатах Америки. Дійсно, це необхідно сьогодні. Активізація саме народної дипломатії, оцих горизонтальних зв'язків. Тому що це те, що може сьогодні хоча б частково, але вплинути на західну громадську думку. Звичайно, ми усвідомлюємо, що люди, які сидять на соціалці, вони бояться показувати свою громадянську активність. Чому? Тому що вони бояться втратити підтримку конкретних європейських держав. І це теж потрібно брати до уваги. Ну, але тим не менш, є люди, які без проблем працюють, які отримали всі дозволи на роботу, які можуть себе почувати набагато вільніше, навіть в таких питаннях. І я думаю, що тут необхідна більша координація, можливо, і з боку Києва, з боку наших діаспорянських організацій. Але це
те, що ми все рівно не уникнемо. Нам для виживання всієї держави доведеться працювати в цьому напрямі. Можливо, в майбутньому все ж таки буде створено там в уряді, чи це Міністерство демографії, чи ще там якось агентство якесь назвуть. Ми бачили в бюджеті там 200 мільйонів гривень вже виділяється на там на функціонування в проєкті бюджету на наступний рік. І це якраз показує, що ми не використовуємо навіть наполовину той потенціал, який є сьогодні у наших співгромадян, які знаходяться поза межами України. Тому дійсно в цьому напрямі треба і варто працювати. 100%. Я долучаюсь до вашого заклику, множу його і зі свого боку звертаюсь до українського уряду, де, власне, я думаю, що 24 канал залюбки стане одним із рупором, одним із майданчиків, де можна буде збиратися, закликати до зборів. Ну, ми всі... Мета у нас у всіх одна, так? Пане Ігорю, дякую вам за те, що ви от по-своєму сьогодні допомагаєте нам цієї мети досягати. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, був з нами на зв'язку. Я ж додам, що Фонд 24 функціонує незалежно від того, що сьогодні відбувається в Берліні, що сьогодні відбувається в Києві і що навіть сьогодні відбувається на лінії фронту. Бо наповнювати його, допомагати силам оборони України, ми розуміємо, це нам знадобиться не те, що в найближчі місяці. Це з нами назавжди. Оці донати, ці закриття потреб, побудова муру на кордоні з темними силами чи з темним царством, як хочете так і називаєте. Хоч і нинішня демократична адміністрація Сполучених Штатів дуже б хотіла позагравати із росіянами і разом з ними дружити проти Китаю, ну хто як не українці знають, що... Зараз дружити з росіянами – це в широкому сенсі, ну це просто хана якась, як це ще назвати. Як би не хотіли цивілізувати, як би не хотіли приборкати, ну то це виключно можна зробити з позиції сили. Бо інакше відгризуть руку по не те, що лікоть, а по голову в цих наших західних друзів-лібералів і демократів. Я б навіть сказав псевдолібералів і псевдодемократів, бо справжні ліберали і справжні демократи, вони в Україні. І що ближче до фронту, то більше вони ліберали і демократи. Можемо говорити про націоналізм, звісно, але це захист не лише України, а це захист усієї Європи і всього людства. І от саме там дійсно... Кується і демократія, і новий світопорядок. Я сподіваюся, що це буде правильний світопорядок, що це буде світопорядок на користь людства і на користь України. Саме тому я закликаю вас донатити на фонд 24, а саме конкретно сьогодні ми збираємо, дозбируємо на бусик, на мерседес для підрозділу «Шамана», для ГУР, дорогі друзі. Ну, ГУР не можна не допомогти, я так вважаю. Я разом з вами наводжу камеру свого смартфона на екран, переходжу і доначу в перерві. Повертаємось за 15-20 хвилин і будемо далі говорити про найважливіше.